ранку. Шість ранку нахожусь на вершині гори. Зустрічаю ранок. Назарі спить в машині, а я дивлюся на цю красоту. Сонце вже встало. Тут потрясающе на горі. Тому я рекомендую топу на місті Хобарті прийти подивитися на цю красоту вранці. Хочете попасти на Mount Valley, ви можете двома способами: автомобілем або автобусом. Автобус зупиняється в центрі міста. Можете протиснути дорогу. Зараз я вам покажу розклад руху автобусу. Ми з Назарієм знаходимося на горі Веллінгтон, 1500 метрів. Назарій отам спить в машині, а я встав 5:20 і пішов дивитися, як встає сонце. Це було прекрасно. І місце тут прекрасне. І ми тут ночували. Назарім Бог. Назар відкриває на вершині бокс. Буде снідання. Назарій проснувся. І в нас сніданок в такому місці. Поснідали, а тепер дивимося на красоти.